Привіт, Чернівці, привіт, Буковина. Ну що, вже 12 червня на площі Соборній, в ваших рідних Чернівцях, ми приїдемо з командою «Голос», представимо вам членів нашої команди, розкажемо про нас. Ну а потім буде крутий, і я сподіваюсь, щирий і рідний концерт групи «Океан Ельзи». Нема з неба, там, тільки там, де нас нема, там не падає вона, тільки там, де нас нема, і не треба, там, тільки там, де нас нема, ходять всі на голова, тільки там, де нас нема, ходять там, тільки там, де нас нема, ходять всі на голова, і питаються у нас. Де ви є? Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо. Там не падає зима, тільки там, де нас нема. Люди, там, тільки там, де нас нема. Там тече жива вода, тільки там, де нас нема. Всюди, там, тільки там, де нас нема. Менше льоду, ніж тепла. То що, поспіваємо трішки разом? Ти признався мені, звідки в тебе кінчаю, я без тебе сиді, у полоні печалі, всю ліса, ти чарзіна шукала, сонце руду знайшла, і мене щарувала.